Україна є найбільшою за площею країною Європи. На півдні її омивають Чорне та Азовське моря. Україна займає вигідне географічне положення, оскільки розташована на перехресті шляхів між Європою та Азією. Природа України дуже різноманітна. Більша частина території рівнинна. Середньовисокі гори, українські Карпати, здіймаються на заході країни. Кримські гори – на півдні. Найбільша річка – Дніпро. Панує помірно континентальний клімат. І тільки на південному березі Криму – субтропічний середземноморський. На значних площах поширені чорноземи – найродючіші ґрунти. Тому українські землі майже повністю розорано. Більшість населення країни становлять українці. Крім них живуть москалі, білоруси, кримські татари, євреї, молдовани та інші. Більшість населення живе в містах. Найбільші з них – Київ, Харків, Дніпро. Основою господарства є промисловість. Електроенергія виробляється на теплових, атомних та гідравлічних станціях. Залізна руда і марганець, на які багата Україна, слугують сировиною для чорної металургії, яка дає чавун і сталь. Українські машинобудівні підприємства виробляють різноманітне устаткування, літаки, верстати, прилади. Хімічна промисловість використовує поклади калійних солей і сірки для виробництва добрив та іншої продукції. Розвинені виробництва тканин, одягу, харчових продуктів. У сільському господарстві переважає вирощування зернових. Пшениці, жита, кукурудзи, ячменю. В Україні гарно ростуть картопля, овочі та буряк, з якого виробляють цукор. На півдні великі площі зайнято соняшником, з насіння якого виготовляють харчову олію. Крим і Закарпаття – це райони виноградарства. Розводять велику рогату худобу, свиней, овець. Розвинені всі види транспорту. Залізниці і автошляхи сполучають між собою найвіддаленіші куточки країни. Повітряний і морський транспорт сполучає Україну з іншими країнами світу. Велике значення має трубопровідний транспорт, який доставляє нафту і газ. Німеччина – багата держава, яка входить до Великої сімки найбільш розвинених країн світу. Її природні умови сприятливі для господарської діяльності. На півночі поширені низовини, у центрі – середньовисокі гори, на півдні – передгір'я Альп. Клімат помірно континентальний з м'якою, але вітряною зимою та теплим літом. Територію країни перетинають великі річки – Ельба, Рейн, Дунай. Надра Німеччини багаті вугіллям і калійними солями. За кількістю населення Німеччина посідає перше місце в Європі. У національному складі переважають німці. Проте останнім часом до Німеччини приїжджає до біса мігрантів, найбільше з Туреччини, Росії, України. Більшість населення живе в містах. Найбільші з них – Берлін, Мюнхен, Гамбург. Основою господарства Німеччини є промисловість. Добре розвинені чорна і кольорова металургія. Машинобудівні підприємства випускають судна, двигуни, літаки,
космічні апарати, електротехнічні та радіоелектронні прилади. Німеччина є світовим лідером з виробництва верстатів, автомобілів, побутової техніки. Розвинені виробництва хімічної продукції, тканин, одягу, харчових продуктів. Провідне місце у сільському господарстві належить тваринництву. Німці розводять корів і свиней, вирощують пшеницю, цукрові буряки, картоплю. Для виробництва популярного в країні пива вирощують багато ячменю і хмелю. Значного розвитку набуло рибальство. В країні добре розвинені всі види транспорту. Німеччина – велика морська держава. Її морськими воротами є великі порти Гамбург і Бремен. Численні пам'ятки архітектури і музеї приваблюють Україну туристів з усього світу. Німеччина має широкі торговельні зв'язки з Україною. Добре відомі німецькі автомобілі BMW, Audi, Volkswagen, побутова техніка Siemens, Bosch, спорттовари Adidas, Puma, продовольчі та інші товари. Україна постачає до Німеччини устаткування, чорні метали, хімічну продукцію, деревину, алюміній, мідь, насіння олійних рослин. Під час війни з російськими окупантами Німеччина багато допомагала нашій країні, за що німцям величезна вдячність. Францію вважають однією з найбільш привабливих країн в Європі. Її природні умови дуже різноманітні. На півночі, заході та півдні лежать приморські райони, які омиваються Атлантичним океаном і Середземним морем. Зручні для землеробства рівнини чергуються з горами. На південному заході – Піренеї, на південному сході – Альпи. На їх гірських луках пасеться худоба. Засніжені вершини високих хребтів користуються увагою туристів і альпіністів. Помірно теплий і морський клімат сприятливий для життя людей і розвитку господарства. На берегах Середземного моря розкинувся найбільш престижний курорт Європи – Лазурний берег. Населення Франції за національним складом однорідне, більшість становлять французи. За густотою населення Франція удвічі поступається Німеччині. Столицю Париж, одне з найбільших міст світу, називають містом-музеєм. Щороку його відвідують мільйони туристів, щоб побачити Ейфелеву вежу, собор Паризької Богоматері, Лувр, Єлисейські поля, Версаль, Монмартр, Мулен Руж, Діснейленд. Франція належить до G7 – Великої Сімки найбільш розвинених держав світу. Франція має потужну промисловість. Україні видобувають кам'яне вугілля, залізні та алюмінієві руди, калійні солі. Металургійні підприємства виплавляють чавун, сталь, алюміній та інші кольорові метали. Найбільше електроенергії виробляють атомні електростанції. Підприємства машинобудування випускають автомобілі, трактори, судна, літаки, аерокосмічну техніку, електротехніку. Париж вважають головним містом моди. Визнання в усьому світі здобули французькі елегантні одяг і взуття, парфуми, косметика. Світового рівня розвитку досягла харчова промисловість, зокрема, виноробство. Франція – рибна країна.
французи виловлюють рибу у відкритому морі і розводять її на рибофермах. Спеціально вирощують устриць та мідій, за збором яких Франція посідає перше місце в світі. Французи розводять також жаб та слимаків, яких вважають вишуканим делікатесом. Франція – провідна сільськогосподарська країна Європи. Вона має найбільшу площу орних земель. Французи вирощують пшеницю, ячмінь, кукурудзу, овочі. На півночі країни культивують яблуневі сади, а на півдні – абрикосові та персикові. На північному сході розташована відома виноградарська провінція Шампань. Розводять велику рогату худобу овець, свиней. За виробництвом молока Франція посідає перше місце в Європі. За виробництвом м'яса – друге. З молока виготовляють сири, яких в Україні налічують понад 600 видів. У Франції розвинені всі види транспорту. Міста сполучаються швидкісними залізницями. Під протокою Ла-Манш прокладено залізнично-автомобільний тунель, який з'єднує Францію з Великою Британією. У гирлах річок знаходяться великі морські порти. Багато доходів країні дає туризм. У світі Франція відома як виробник промислового устаткування, автомобілів, побутових приладів, одягу, взуття. Країна посідає друге місце в світі після США за постачанням на світовий ринок пшениці, кукурудзи, м'яса, молочних продуктів, овочів, фруктів, вин. Україна продає Франції чавун, хімічну продукцію, насіння соняшника для виробництва олії тощо. Під час війни з російськими окупантами Франція багато допомагала нашій країні, за що французам величезна вдячність. Отже, що важливо запам'ятати з цього параграфа? Німеччина та Франція належать до найбільш розвинених країн світу. Вони мають потужну промисловість та високопродуктивне сільське господарство. Обидві країни допомагали нам під час війни з Росією. Друзі, на цьому все. Це був 51-й параграф за 7-й клас. Побачимось!